Украина хочет через суд запретить России добывать газ на шельфе в морской зоне оккупированного Крыма. Об этом заявил министр по вопросам временно оккупированных территорий и внутренне перемещенных лиц Украины Вадим Черныш. По его словам, Украина намерена подавать судебные иски в соответствии с Конвенцией Организации Объединенных Наций по морскому праву. Он подчеркнул, что все ресурсы, которые находятся и добываются на шельфе в морской зоне Крыма, согласно Конституции, являются собственностью народа Украины. За попередніми оцінками фахівців, до цих пір здійснюється видобуток українського природного газу на шельфі, який є на виключній морській зоні України, і цей газ постачається до окупованого півострову. Знову та ж сама конвенція, практично ті самі норми права, вони стосуються ресурсів, біоресурсів Чорного моря. Також використання цих ресурсів є предметом, також і будуть предметом судових розглядів і судових позовів з боку української держави.